Аркан єднання в одному зі столичних ресторанів в Києві відбулася виставка митця із Прикарпаття. Мар'ян Лунів представив яскраву серію картин з гуцульськими танцями переходу парубка до справжнього чоловіка. Яскраві кольори, динаміка та повна відмова від чорного. Фізик-технік, що став митцем. Спочатку він малював шкільні газети, колекціонував марки, вивчав їх, а потім побачив у цьому мистецтво. Мар'ян Лунів – художник за освітою, що в один час перервав свою любов до імпресіоністів та пензля на понад 10 років. Чоловік пояснює, у цей час шукав себе. Зараз я в такий період, коли хочеться, знаєте, там трьома мазками намалювати щось, що буде повністю зрозуміле, гармонічне і цільне. Поки що в мене цих мазків набагато більше. Підтримати митця прийшов Олексій Кириленко, представник благодійного фонду Володимира Продоєву. Сам до слова, цей фонд активно займається розвитком малого і середнього бізнесу, наукою, культурою, духовністю, спортом та мистецтвом. Ось зараз у мене вдома і просто коли там поганий настрій чи виснажений, я підходжу, дивлюсь, і вона заряджає. Дуже насичені кольори, і вони якось настільки співпадають один з одним, що просто, не знаю, це, мені здається, якась магія. Головною опорою та критиками лишаються дві найрідніші жінки митця. І якщо для художника нечувана розкіш це малювати, то для його дружини бути присутньою під час цього процесу. Жінка запевняє, за понад 20 років сумісного життя свого Мар'яна до творчості не ревнувала жодного разу. Я просто безмежно щаслива і рада, що людина змогла займатися тим у житті, що вона змогла розвивати свій талант, і що ми, власне, своєю, я сподіваюся, що ми справді допомагаємо йому це в повноті якось реалізувати свій потенціал. Автора картин насамперед цікавлять не поодинокі стани, а схоплення синтетичного образу. Більшість картин, представлених у людському окові, написані саме червоним. Для автора це колір сили, який можна як зачепити заживе, так і добряче промахнутися. Родзинкою у творах митця є повна відмова від чорного. Мар'ян запевняє, начитавшись книжок про імпресіоністів, що ніколи не використовували цього кольору, ще студентських років відмовився від нього. Це суміш синього, зеленого, якихось там темних, червоних. І якщо на хорошому світлі, це буде видно. А відчуття писати чорний різним кольором. Аркан – це танець і крок однодумців, жест єднання, спільності, руху по колу й у світле майбутнє. Так і живопис Мар'яна Лунєва. Дослідження минулого, сьогодення та того, що буде згодом. Всього рідного, особистого, всього того, що потрібно і важливо освоїти, запам'ятати і зберегти. Тому колірне коло, вбрано у світлоносні, червоний і синій. Тому його червоний чіпляє, тому його синій сяючий. Тому абстракції, тому Карпати. Ірина Кондрачук, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут».